Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9:00. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Олександр Мельничук, молодший сержант, позивний «Меляс», 26 років, з Рівненщини. Навчався на факультеті міжнародних відносин, любив грати у футбол з друзями. У 2017-2019 роках брав участь в АТО. 2022-го пішов воювати добровольцем. Загинув 12 листопада 2023 року на Донеччині.